Карпатський біосферний заповідник входить до мережі міжнародних біосферних резервацій ЮНЕСКО. Охоплює він 4 райони Закарпаття – Тячівський, Рахівський, Хустський та Виноградівський. Із загальної площі майже 60 тисяч гектарів, площа заповідної зони більше 30. Тут є на що подивитись та є чим дійсно захоплюватись. Найтакі популярніші об'єкти Карпатського біосферного заповідника – це долина нарцисів, яка нещодавно відцвіла, дуже багато відвідувачів було на цьому об'єкті, а також гора Говер, найвища гора України. Співпраця з місцевими громадами – одне з пріоритетних питань, які ставить перед собою керівництво заповідника. Вона почалась ще у 2013 році. А вже зараз підписали меморандум про співпрацю з головами сільрад. Вже розробили так звану дорожню карту, де чітко визначені права та обов'язки обох сторін щодо спільного використання природних ресурсів. Заповідник взяв на себе дуже багато зобов'язань щодо допомоги територіальним громадам, населенню у сталому використанню природних ресурсів і сталому розвитку населених пунктів, їхнього благоустрою. Пізніше ми вже в цьому році пішли далі і уклали ще одні документи, називаються угоди проведення полонинського господарства, де також чітко прописали наші обов'язки. Головний акцент ставлять на бережливому ставленні до природи. Співпраця насамперед полягає в спільній охороні об'єктів заповідника та невиснажливому використанні природних ресурсів. Та водночас і в допомозі місцевим громадам у збереженні своєї культури, традиції та ремесла. У нас традиційно на території заповідника щороку випасається на полонинах близько 8 тисяч голів овець, а також 1,5 тисячі голів великої рогатої худоби. Це худоба громад, тобто людей, які проживають в населених пунктах, що примикають до території заповідника. Вони мусять виходити на полонину, там випасати і звозити молочну продукцію. Вони стикаються з проблемами, тому що недостатньо облаштовані дороги, немає можливості розчищати ці полонини, вони заростають. Є проблема з тим, що їм треба використовувати дрова, деревину, а це все треба згідно з чинного законодавства природоохоронного. Ми повинні належним чином оформити документи. У нас із ними є хороша співпраця. Це йдеться про те, що і завжди, якщо люди звертаються за дровами, там є, тому що живуть у цій зоні. Дуже багато часто у них відпрацьовується навіть у музеї День відкритих дверей, що стало цікавим для учнів побувати. Також у майбутньому планують розширити заповідні території за рахунок букових пралісів, які, до слова, входять до переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А нещодавно Карпатський біосферний заповідник став одним з учасників спільного українсько-німецького проекту, спрямованого на підтримку природоохоронних територій України.